раз в Конституції записано, що вся влада у народа, у нас з вами влада, а органи влади, яку ми так говоримо, що це держава, це органи, наші органи, які ми делегували повноваження, тому ми, як громадянське суспільство, не тільки маємо право ставити питання, вимагати відповіді і контролювати. Це наш обов'язок. Це наш громадянський і конституційний обов'язок. Це наше спільне благо. І воно буде зреалізовано тільки тоді, коли ці органи влади нарешті зрозуміють, що без діалогу, без співпраці з громадянським суспільством, без дослухання до голосу громадянського суспільства, ми не виберемося з цієї халепи. Нам треба об'єднувати зусилля. Вони повинні почути голос громадянського суспільства, чого хоче народ України, не тільки там верхівка, фінансові якісь структури. Всі об'єднатися повинні, починаючи від бізнесу, розумно, у нас вже є розумний бізнес, який зараз вкладається в нашу перемогу. Є люди в різних сферах, які також працюють на перемогу. Але ж перемога – це тільки початок шляху. Початок шляху ставати дійсно європейською нацією. І тут треба саме докладати зусилля. Ми не повинні чекати від держави, ми повинні перед державою ставити завдання. Навіть якщо вона не хоче слухати, мається на увазі ці органи влади, ми повинні ставити питання в різній формі, в різний спосіб. Демократично, зрозуміло, але ж враховуючи всі інструменти демократичного суспільства. І гучні, і включаючись в різні проекти, і маючи громадянський контроль над різними структурами. І тут тільки тоді ми зможемо дійсно і наслідки війни якось з ними працювати. І все ж таки рухатися вперед, а не тільки створювати там умови для тих, хто не хотів би жити там краще. Нам треба розуміти нашу візію, нашу перспективу. І ця візія повинна бути спільна, не тільки у державних органів одна, громадянського суспільства інша. Ми нарешті повинні зрозуміти, що у нас проблеми не в регіональних наших особливостях, вони скоріш доповнюють нашу палітру. І треба припинити цю спекуляцію, там схід, захід, північ, південь. Ми вже показали, що ми всі українці. І нам треба національна єдність, солідарність як цінність нашого майбутнього. Пане Ігоре, а як за вашими відчуттями, наше громадянське суспільство наразі зростає, розширюється, бо завжди було, що це десь 10 максимум відсотків населення, активні громадяни. І саме зараз, в перші дні та місяці війни, я знаю, багато втрат серед таких, знаєте, знакових, таких, ну, дуже-дуже помітних персон нашого громадянського суспільства. Найвідоміший приклад – Роман Ратушний, на якому дуже багато чого трималося в місті Києві. І я знаю ще знаю. Так, і я знаю, там багато таких, да. І тому запитання, зростає чи ні? Ми втрачаємо громадянське суспільство ярких персон, але воно, мабуть, отримує нових, чи як вам здається? Так. Безумовно. По-перше, вага громадянського суспільства дійсно зростає. Ми це показали. Без громадянського суспільства ми не вистояли. Особливо там перші місяці, коли певна дезорієнтація була і багато чого було незрозумілим, саме громадянське суспільство знову, як і в 2014 році, підставило своє плече державі. І так ми зростаємо. Що ми зараз можемо із такого позитиву побачити? По-перше, довгий час ми там говорили про те, що історично в нашого суспільства нема спільних героїв. Нарешті ми маємо спільний пантеон героїв.
Спільний пантеон. Вже ніхто не буде говорити, що це хтось з заходу, чи зі сходу, чи з півдня, чи з півночі. Це є важливий момент, об'єднуючим моментом. По-друге, дійсно, ми бачимо нові приклади нових громадян серед молоді, серед людей там середнього віку, які беруть на себе відповідальність і будуть брати відповідальність. Тобто порожніх місць у нас немає. Люди приходять. Завжди в будь-якій країні громадянське суспільство – це критична маса, громада сама по собі, скоріш, делегує громадянському суспільству, активним громадянам представляти їх. Ця війна показала, що у нас таких активних громадян велика кількість. І що у нас вже є ця критична маса. І що після війни вона, на неї будуть впливи, безумовно, щоб її роз'єднати. Ну, як завжди, ви ж розумієте, да? Частина з них піде в політичне суспільство. І це добре, якщо вони будуть залишатися в зв'язках з громадянським суспільством. І це той самий місточок між громадянським суспільством і політичним. Він повинен зберігатися. Ми будемо делегувати своїх найкращих з тим, щоб ми довіряємо їм більше з майбутнє нашої держави. Але ж ми будемо ставити питання, те, щоб вони не втрачали цих зв'язків і щоб вони дослухалися до своїх громадян. І, тобто перед нами знову ж величезна робота. Головне її усвідомити і, як ми з вами, проговорити, вербалізувати, щоб воно жило за межами просто нашої розмови. Щоб це стало частиною усвідомлення відповідальності всього суспільства. Що це заклик не тільки один до одного з нами в нашій бесіді, а взагалі до всіх громадян.